Вітаю! Ми раніше вам розповідали про створення об'єктів українського архітектурного модерну в містах, великих містах, які так і мали назву – центри. Харківський центр, Полтавський центр. Були такі центри і у Львові, і в Петербурзі, і в Катеринославі. Але сьогоднішня наша історія зовсім інша, тому що це український архітектурний модерн провінційний. Історія про Опанаса Сластіона. Треба сказати, що наш головний герой сьогоднішнього сюжету Опанас Сластіон – це одна з таких значних постатей взагалі-то українського мистецтва, в першу чергу, а не архітектури. Його батько, побачив, що хлопець обдарований, він мріяв, батько мріяв, щоб він отримав гарну освіту, і відправив його до Петербургу. Він спочатку навчався у школі підтримки мистецтва, а потім вступив до Петербурзької академії мистецтв. І там він познайомився з іншим видатним митцем Порфірієм Мартиновичем. Їх дружба – це дружба і любов до України. Кожен рік під час навчання Академії мистецтв Мартинович та Сластіон відправлялися на Україну збирати етнографічний матеріал, робити портрети кобзарів, замальовувати пейзажі, краєвиди українські. І фактично вони створили альбоми, власне, альбоми української культури, української історії, українського життя. Коли в 1900 році Сластіон переїхав до Миргорода і почав викладати в художньо-промисловій школі, він вже був один із головних фахівців в галузі українського мистецтва. Його думка була дуже авторитетною, до нього прислуховувалися, зверталися до нього. І, наприклад, ми про це вже розповідали, коли казали про будівництво Полтавського губернського земства. Дійсно, думка Опанаса Сластіона була одною з вирішальних в прийнятті рішення, у якому стилі будувати, оформлювати фасади цієї споруди. І тому, дійсно, треба сказати, що на початку ХХ століття Сластіон, який мешкав на території Полтавської губернії, був один із головних ідеологів саме створення українського стиля в архітектурі. Його і малюнки, його і креслення, а головне його теоретичні засади були основою для розробки теорії українського архітектурного стилю. У розповіді про історію українського архітектурного модерну і Опанаса Сластіона є ще одна фігура – це лікар Іван Зубковський. Він був генерал-майор військово-медичної служби. Повернувся до рідного Миргорода він, коли вийшов в відставку на пенсію, 63 роки. Але людина ця була дуже енергійна, дуже, яка любила свою батьківщину, Україну і саме Миргород, рідне місто. І він став головою, міським головою, очолював міську думу Миргорода. І ось тут трапилась така історія. У 1912 році міська дума Миргорода вирішила бурити свердловину на воду, тому що річка Хорол, яка була головним джерелом питної води, вона була брудна і люди хворіли, а оскільки він, крім того, що він міський голова, він ще лікар-гігієніст, він розумів, що треба зробити нормальну артезіанську свердловину і брати воду з цієї свердловини. І коли була розроблена ця свердловина з дуже низького горизонту, там щось понад 700 метрів глибина свердловини цієї була, виявилося, що вода ця, по-перше, тепла, плюс 23 градуса, а по-друге, від неї дуже сильно тхне якимись хімічними мінералами. І виявилося, що ця вода непридатна для того, щоб бути питною. Її стали використовувати як воду для ванн, тому що вона була тепла і трішки підігріти можна у банях, лазнях її використовувати. І помітили, що якщо знаходиться в цій воді, то, по-перше, спочатку коні, а потім вже і люди, вони одужують від всяких різних таких, наприклад, ревматичних хвороб. Зубковський вирішив дослідити цю воду. Він брав проби цієї води, направив їх до Харкова, Катеринослава та Києва, а потім і до Петербурга. І рішення було таке, що ця вода лікувальна, і вона за своїм складом походить дуже до Баденської води, відомого курорту у Німеччині.
Але це були вже роки, початок буріння – це 12-й рік, а оця вся історія з експертизою – це вже грудень 14-го року, тобто це рік Першої світової війни, початку Першої світової війни. І Зубковський вирішив, що треба облаштувати в рідному місті, в Миргороді, курорт, тому що Миргород, хоча й був далекий від театру бойових дій, але це був місто тилу, і тут знаходилися і поранені, і біженці. І ці обговорення йшли із Петербургом, і в міської думі, і все це обговорювалося, ніяк вирішити остаточно це не могли. І тоді Зубковський, який був така людина не тільки енергійна, а ризикована, на власний кошт облаштовує 4 чи 5 ванн, лікувальних ванн тут, біля цієї свердловини, і починає працювати курорт. Взагалі, як такий стихійно курорт, що виник. Довгий час Опанас Ластіон збирав об'єкти старожитності української, став головним фахівцем галузі україністики взагалі. Це були і кобзи, і портрети кобзарів, і ілюстрації до творів Тараса Григоровича Шевченка. Фактично його власна колекція, вона вже була більшою за розміром, ніж колекція одного художника, і стала вже справжнім музеєм. І так почалася формуватися колекція Миргородського краєзнавчого музею. З 1918 року Сластіон очолив комісію зі збору культурних і мистецьких цінностей при відділі народної освіти. 18-й рік – це рік громадянської війни. Фактично у цей час розграблялися, зруйнувалися всі панські садиби, і Сластіон спасав ці об'єкти культури для майбутнього Миргородського краєзнавчого музею. Це меморіальна кімната Опанаса Сластіона в краєзнавчому музеї Миргорода, який зараз носить його ім'я, Опанаса Сластіона. І тут представлені предмети з його власної колекції. Це і кобзи, і портрети кобзарів, меблі і все інше. Але головним предметом, заради якого ми вирішили показати вам цю кімнату, це є макет водолікарні курорту Миргорода. На жаль, побачити її можна лише тут, в вигляді макету, тому що це унікальна споруда українського архітектурного модерну була розібрана в 1986 році. Взагалі історія спорудження цих корпусів водолікарні і головного корпусу водолікарні, і їдальні, і клубу, і грязолікарні – це дивна історія, тому що проходило це в дуже незручний час. В 17-му році почалося будівництво цього корпусу, в квітні 17-го року, тобто вже лютнева революція відбулася, жовтнева ще не відбулася, і в цей такий нестабільний час починаються створюватися ці корпуси в рисах українського архітектурного модерну. Важко уявити, з якого матеріалу, з якої цегли, з якого саману, з якого дерева це все створювалося. І остаточно завершено все це було до 1923 року, коли створився повноцінний курорт. Саме тут, біля пам'ятника Івану Зубковському, засновнику курорту в Миргороді, знаходилася головна будівля водолікарні, побудована Опанасом Сластіоном. І вона простояла тут, ось на цій порожній галявині, зеленій галявині, біля 50 років. Біля неї знаходилася будівля їдальні та грязолікарні. І ось у 70-ті роки було вирішено розбирати ці споруди і побудувати нові сучасні корпуси з бетону, цегли за типовим проєктом. Приїжджав до Миргороду Чепеле, головний дослідник явища українського архітектурного модерну. Сперечався, кричав, казав, що це наше культурне надбання, наша культурна спадщина, що це треба зберегти. Нічого не допомагало, був наказ з Києва розібрати, побудувати нове. І так тут з'явилися замість цих перлин українського архітектурного модерну досить типові, такі дуже звичні корпуси багатоповерхівок, які є сучасним курортом. Але Чепелик встиг до того, як це все розібрали, зробити креслення, обміри, фотофіксацію всіх цих споруд. І навіть зараз є проєкт відтворення, відновлення в оригінальному вигляді цих головних шедеврів українського архітектурного модерну. І зараз можна побачити лише порожнечу, цю зелену галявину, там, де колись була головна споруда Опанаса Сластіона. Зробити креслення Миргородської водолікарні дуже важливо нам в межах цього проєкту, тому що її не залишилося. Є лише
фотофіксація, є лише світлини її та макет у цьому музеї, краєзнавчому музеї імені Апанаса Сластіона. Отже, те, що ми робимо, це є графічна реконструкція того, як вона виглядала, коли вона існувала в Міргороді. Своїм виразним силуетом, своєю казковістю, своїми елементами, своїми деталями, весь цей комплекс водолікарні у Міргороді був, як би то сказати, дуже природній до оточення. Він, як би то, виростав з землі, з зелені галявин, серед дерев, на березі річки Хорол. Це була якась така не міська, а дуже така природня архітектура, яка дуже притаманна для цієї української провінції. І це дійсно була така відчуття гармонії, яка була в душі у Сластіона, гармонії місцевості і гармонії архітектури. І виглядало настільки природне, наскільки зараз дивно виглядають ці нові корпуси, бетонні корпуси сучасного курорта у Міргороді. Крім Міргородського курорту, славу Апанасу Сластіону як архітектору створили ще й лохвицькі школи. І він розробив проєкт таких земських шкіл для Лохвицького повіту Полтавського губернського земства. І це є великий проєкт. Зараз по збереженню оцих шкіл, які залишилися трішки більше 50, а було побудовано більше 100 у Лохвицькому і не тільки Лохвицькому повіті. І тут в його меморіальній кімнаті Апанаса Сластіона в Міргородському краєзнавчому музеї представлена експозиція цього проєкту збереження шкіл Лохвицького району. Ще у 1903 році Апанас Сластіон сформував основні засади архітектурного стилю. Їх три. Перше – це клімат, друге – це етнографія, і третє – це ландшафт. І саме з цих питань, з цих основ формувалися всі проекти, які були пов'язані з українським модерном. Фактично він був очільником цього процесу і малював пропозиції, як він бачив споруди в українському архітектурному стилі. Паралельно з цим відбувалися процеси Першої російської революції, яка принесла певні результати демократизації. Так, скажімо, у 1905 році Олена Пчілка сформувала, що головним фактором демократизації має бути школи на селі, обов'язок за будівництво яких покладався на губернські земства. Взагалі, земство – це таке явище, про яке зараз вже можна і не помітити, як воно змінювало життя наприкінці 19-го, на початку 20-го сторіччя, тому що це була дуже така благородна і відповідальна місія. Земство займалося тим, наприклад, що будувало в селах лікарні, земські лікарні, будувало дороги, інфраструктуру і так само займалися освітою, народною освітою. І тоді, оскільки це був такий дуже важкий процес і законом було затверджено, що треба будувати такі сільські школи, першою губернією, в якої почався процес будівництва цих нових шкіл, це була Полтавська губернія. І вони вирішили, що треба замовити Апанасу Сластіону розробити, як би зараз сказали, типовий проєкт, тому що справа йшлася не про окрему школу, а про низку шкіл, які можна було побудувати, скажімо, в тому чи іншому повіті Полтавської губернії. І так це став великий проєкт шкіл Лохвицького повіту.
Креслення розробляли інженери Полтавського губернського земства, але вони вирішили, що оформлення шкіл має бути в українському стилі, тому замовили це зробити Опанасу Сластіону. Він розробив 8 різних проєктів цих шкіл у такому українському стилі, як він це бачив. Взагалі, це є квінтесенцію його народницького бачення українського архітектурного стилю. Все, що тут в цих школах є, це реалізація його ідей, засад, на яких ґрунтується, за думкою Опанаса Сластіона, український архітектурний стиль. Є школи, які просто це такий корпус одноповерховий, є такі, як, наприклад, ця школа в Яблунівці з вежею, дуже такою символічною вежею, що надає їй ще більшої казковості. Взагалі було побудовано більше 100 шкіл за цими проектами Опанаса Сластіона. Зараз збереглося понад 60 в різному стані. І все це є таким осередком, квінтесенцією ідей самого Сластіона і ідей українського архітектурного модерну, які були створені в 1909, 10, 11 роках. Школа в селищі Риги, так само Лохвицького повіту, школа одноповерхова, але тут зараз при цьому освітленні дуже гарно можна побачити такий характерний для Сластіона прийом, коли в цеглі робиться такий рушниковий орнамент. А в великому селі Бессали за проектом Опанаса Сластіона побудовано аж 2 школи. Я хотів би сказати, в чому, на мій погляд, головна відмінність цієї серії, цього сюжету від всіх інших нашого проєкту у пошуках українського архітектурного стилю. Вона полягає не лише в особливості творчості саме Опанаса Сластіона, а в тому, що він створював архітектуру сільську, не міську. І вона дуже гармонійно виглядає тут, в селищах Лохвицького повіту Полтавської губернії, в селищах Лохвицького району Полтавської області. Дійсно, ці будинки, ці школи, вони як-би-то нібито природньо виростають з землі. Вони знаходяться в оточенні не лише дерев біля цих шкіл, а в оточенні всіх цих будиночків мешканців села. І є щось невід'ємне від історії цих невеличких сіл на Полтавщині. Дійсно, це дуже народна архітектура і дуже природня для українського архітектурного стилю. Коли ми закінчили знімати цей сюжет про школи Полтавщини, школи Опанаса Сластіона, я відчув одну важливу річ, як мені здається. Захід сонця, і ми можемо вам показати всі ці школи, всі ці проекти, всі ці будівлі, але відчути це ви не зможете через екрани. Треба їхати і дивитися на власні очі.